У ніч проти 29 березня російські війська вдарили по енергоструктурі України. Є пошкодження теплових і гідроелектростанцій у центральному і західному регіонах України. Про це повідомляє Укренерго. Росіяни запускали дрони і крилаті ракети. Повітряну тривогу оголошували в усіх областях України. Ввечері та протягом ночі вибухи лунали у Дніпрі та області: на Черкащині, Хмельниччині, Івано-Франківщині та Львівщині. Основною ціллю росіян були живі люди та об'єкти критичної інфраструктури. Повідомив голова Дніпропетровської Ова Сергій Лисак. У Дніпровському, Криворізькому та Кам'янському районах постраждали енергооб'єкти. Також у Кам'янському через обстріл постраждали п'ятеро людей. Серед них п'ятирічна дівчинка. Двох постраждалих госпіталізували. Зруйновані дачні будинки, понівечені автомобілі.